Після виходу на європейський ринок із новими Colt, ASX і навіть Grandis, Mitsubishi явно набрала гарного темпу. Марка не просто відновлює старі імена, а намагається побудувати повноцінну лінійку для Європи з огляду на тренди та попит. І ось наступний крок. Тепер японці представляють новий, повністю електричний кросовер. Він акуратно встає в лінійці між Grandis та Outlander, але при цьому виходить на сцену у новому фірмовому стилі марки. І йдеться про Mitsubishi Eclipse Cross. Так, ви все правильно почули. Вчора компанія офіційно показала друге покоління моделі, і це вже зовсім інший автомобіль. На зміну старому прийшов більш динамічніший дизайн. І найважливіше – кросовер остаточно прощається із ДВЗ та гібридною установкою. Друге покоління Eclipse Cross виходить виключно на електротязі. І ось що цікаво. Зберігши ім'я та загальну філософію моделі, японці зробили ставку на свіжий дизайн, нові технології та зовсім іншу динаміку. Отже, тепер Eclipse Cross можна сміливо сприймати не як продовження минулої версії, а як абсолютно новий проект, що відкриває новий розділ електричного майбутнього Mitsubishi. Як і інші останні моделі Mitsubishi для Європи, новий Eclipse Cross базується на платформі Renault, в даному випадку від електричного Scenic E-Tech. Але при цьому він зовсім не виглядає як копія з чужих лекал. Mitsubishi зумів надати кросоверу самобутній японський характер. Передня частина автомобіля виконана в новому стилі бренду. Тут домінує фірмовий Dynamic Shield, представлений у своїй останній інтерпретації. Замість звичної відкритої решітки ми бачимо закриту тривимірну поверхню з ефектними сотами та акуратним логотипом марки по центру. Нові світлодіодні фари з нижнім світловим підписом витримані в стилістиці бренду, а масивний бампер із чіткими лініями додає масивності. Профіль виглядає знайомо, але має свої нюанси. Особливо цікаво виконана задня стійка. Дизайнери вигадали особливу обробку, завдяки якій лінія бічних вікон формує елегантну S-подібну дугу від переда до корми. Задні ліхтарі також мають цікавий дизайн. Вони зібрані з горизонтальних смуг, немов складених одна на одну, а чорна вставка з'єднує їх у єдиний візуальний блок. Все це створює відчуття ширини та солідності. Диски запропонують на вибір – 19 або 20-дюймові. Залежно від комплектації з'являться сірі сталеві вставки або із сатинового хрому, а в палітрі кольорів – гамма характерних відтінків – від суворого чорного та білого до яскравого червоного, синього чи вулканічного сірого. Також кросовер можна буде замовити із опціональним чорним дахом. Якщо говорити про габарити нового Eclipse Cross, тут є кілька цікавих нюансів. Автомобіль став компактнішим за свого попередника зі звичайним двигуном. Довжина зменшилася на 75 мм і тепер становить 4470. Але при цьому колісна база збільшилася. Тепер вона на 115 мм довша і досягає 2785. Ширина автомобіля теж зросла майже на 60 мм. Тепер це 1864, а ось висота трохи зменшилася на 114 мм до 1571. В результаті новий Eclipse Cross за габаритами повністю повторює соплатформений Renault Scenic. Що стосується дорожнього просвіту, виробник поки що точних цифр не називає, але, якщо орієнтуватися на попереднє покоління, можна припустити, що він буде десь у районі 180-200 мм. Вага автомобіля складе від 1730 до 1890 кг. Інтер'єр нового Eclipse Cross відразу відчувається дуже знайомим. І не дарма. Більшість дизайну запозичена у моделі Renault, з якою він ділить платформу. Центральне місце займає 12- і 3-дюймовий екран у портретній орієнтації з високою роздільною здатністю, що працює на інформаційно-розважальній системі OpenAirLink. Завдяки інтеграції з Google, всі ваші улюблені програми та сервіси, будь-то Google Maps, Waze або Spotify, працюють прямо в автомобілі, без необхідності підключати смартфон через Apple CarPlay або Android Auto. Хоча, звичайно, вони все одно доступні, навіть у бездротовому варіанті.
Доповнює центральний екран 12,3-дюймова панель приладів альбомної орієнтації, яку легко налаштовувати під себе. При цьому розробники не стали жертвувати звичними фізичними кнопками. Вони залишилися на панелі та кермовому колесі, включаючи корисну кнопку прямого доступу до помічників водіння. Крім того, в салоні передбачена бездротова зарядка на 15 Вт, 2 порти USB-C для пасажирів та опціональна 10-канальна преміум аудіосистема Harman Kardon. І як сучасний автомобіль, він вміє отримувати оновлення по повітрю. Нові функції та покращення з'являтимуться автоматично, без візиту до сервісу. Все це доповнюється комфортними сидіннями, просторим другим рядом, з великим запасом простору для ніг та голови, абсолютно рівною підлогою та практичним центральним підлокітником з різними варіантами кріплення для мобільного телефону або планшету. Цей простір доповнюється світлом від електрохромного даху, який при необхідності змінює свою прозорість, захищаючи пасажирів від сонця. Багажник має об'єм 478 літрів, а при складеному другому ряді сидінь він збільшується до 1670 літрів. Новий Eclipse Cross оснащений удосконаленою електричною силовою установкою на платформі CMF-EV, а для різних потреб буде запропоновано дві версії. На старті з'явиться версія з одним електромотором спереду, який розвиває 218 сил та 300 ньютон-метр крутного моменту, а батарея на 87 кВт-годин забезпечує запас ходу близько 600 км. Компактний кросовер розганяється до сотні за 8,4 секунди, а максимальна швидкість досягає 170 км на годину. Також підтримується швидке заряджання постійним струмом потужністю до 150 кВт. А у 2026 році на ринок вийде доступніша версія зі 170-сильним мотором та батареєю на 60 кВт-годин. Кросовер отримав систему терморегулювання з водяним охолодженням, яка стежить за оптимальною роботою батареї за будь-якої температури. Також кросовер оснащений тепловим насосом та обігрівачем у всіх версіях, який використовує керамічний нагрівальний елемент із позитивним температурним коефіцієнтом, який автоматично регулює свою теплову потужність залежно від температури, щоб узимку салон прогрівався швидко, а батарея залишалася довше у робочому стані. 4 рівні рекуперації можна змінювати за допомогою підрульових перемикачів. Окрім того, кросовер буде оснащений 4 режимами руху – еко, комфорт, спорт та персональний. Як і належить японському авто, новий Eclipse Cross поєднує передові технології пасивної та активної безпеки. У ньому є 7 подушок безпеки та цілий арсенал з 20 сучасних систем допомоги водію, які постійно стежать за обстановкою навколо компактного електрокросовера. Для цього використовується 12 ультразвукових датчиків, 4 камери та фронтальний радар, що забезпечують круговий огляд. Особлива гордість – система Mi Pilot, яка мінімізує втому. Вона поєднує адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go та допомогу при русі по смузі. Mi Pilot самостійно регулює швидкість, утримує авто по центру смуги і навіть може повністю зупинити його. До нього додаються автоматичний дальній світ, аварійне гальмування, система попередження про зіткнення, попередження про сліпі зони, контроль перехресного руху ззаду та автоматичне гальмування ззаду. А якщо станеться аварія, бортовий комп'ютер миттєво відключає тягову батарею, щоб виключити будь-яку загрозу. Безпека закладена і в конструкції Eclipse Cross. Матеріали з високою енергоємністю мінімізують деформації при фронтальних, задніх та бокових ударах. А конструкція кузова виконана з холодно- та гаряче-штампованої сталі. Виробництво нового електрокросовера Mitsubishi налагоджено на заводі у Франції, де вже збирають Renault Megane та Scenic, а також новий Nissan Micra. Ціни на новинку поки що не оголошені. Але цей крок однозначно підкреслює зростаючу залежність Mitsubishi від партнерства в рамках альянсу з Renault та Nissan. Спільна робота дозволяє японському виробнику швидше реагувати на запити європейського ринку.
Водночас така стратегія змушує замислитися, чи вдасться Mitsubishi зберегти свій унікальний характер і неповторний японський стиль у довгостроковій перспективі, чи він поступово розчиниться у глобальному альянсі. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.